Вітаю усіх, хто дивиться телеканал «Март». Це програма «Діалог». В студії для вас працює Катерина Сільман, а говоримо ми із секретарем Миколаївської міської ради Дмитром Фальком. Пане Дмитре, вітаю вас в нашій студії. Добрий вечір, Катерина. Добрий вечір, шановні глядачі. Дякую за запрошення. Радий з вами поспілкуватись трохи. Про важливість вашої посади свідчить навіть те, що кандидатур на неї почали обговорювати ще до завершення виборів. Ставили так не ставки, а приміряли, хто міг би підійти для цієї посади. Ваше призначення стало одним із перших рішень новообраної міської ради. Фактично, секретар міської ради – це така людина, яка має стати комунікатором між міською радою, між депутатами і мером Олександром Сінкевичем. Вам вдалося побудувати цей місток між депутатами і мером і організувати роботу, конструктивну роботу депутатів? Ну, я вважаю, що так. Да. Насправді, поки що, мабуть, я не можу сказати, що я так повністю в усі тонкощі вже поринув і зрозумів усі процеси, які відбуваються. Але в більшості своїй, ну, принаймні, підготовка до сесії відбувається в робочому порядку. Всі питання якби опрацьовуються. І ви правильно сказали про те, що це певний такий ланцюг, взаємозв'язок між депутатами, да, і не тільки мером, а, мабуть, всім управлінням, чиновничим, називаємо їх так, да, всією цією когортою. І, ну, часто густо у нас вдається якби налагодити діалог, знайти якби спільні точки. Тож вважаю, що так. Щодо того, що ви кажете, що багато було претендентів, ну, в принципі, будь-хто, хто йшов у депутати, це вже була така людина амбітна, да, і, відповідно, хотілося б рухатись далі багатьом з депутатів. Дехто це там розглядав як, може, такий утішительний приз. Для когось це було, знаєте, така, ну, ладно, там не вийшло, то хоч тут. Або ще. Для мене це було, в першу чергу, ну, таке завдання підтримати безпосередньо Олександра Сінкевича. Да? Тобто я ж і балотувався разом з ним, депутати, і якби йшов з відповідною програмою, спільною з ним. І, в принципі, та підтримка, якраз вона є депутатського корпусу. І сьогодні все спрямовано на те, щоб сказати, дивіться, пане Олександре, ми вам вже зробили, там у вас не було там діалогу з депутатським корпусом, ось ми вам його вже налагоджуємо, у вас там не було там команди, ось ми вам вже даємо змогу там її сформувати. Таким чином вже якби ми даємо з одного боку більше інструментів і більше можливостей, а з іншого більше відповідальності і більше навантаження. Потім можна буде вимагати звіту і пояснень, чому щось не вийшло. Безумовно, секретар, ну, у нас же є приклад попередньої каденції, тобто секретар – це та людина, яка виконує обов'язки голови міської ради в разі, якщо голова не може виконувати або усунути від виконання своїх обов'язків там через імпічмент або через якісь ще інші причини. І в нас був приклад, коли Тетяна Вікторівна Казакова, вона виконувала обов'язки голови протягом певного періоду, да, при тому, що обов'язки секретаря з неї теж ніхто в цей час не знімав. Ну, от приблизно тому, мабуть, і ця посада є такою важливою. Але за перші місяці вашої роботи вже ви отримали деякі нарікання від депутатів, зокрема, там пан Максим Невінчений говорить, що ви деякі питання, які хоче саме ця фракція поставити на голосування, можливо, не включаєте в порядок денний, що ви ніби все ж таки ще не налагодили той діалог, який потрібно. Ви погоджуєтеся з такими претензіями до вас, чи депутати перебільшують? Ну, окрім Максима, я, ну, є ще, справді, до мене от зараз вже вдруге звернувся Владислав Чайка, да, про те, що в нього був теж проєкт рішення, там, щодо, до речі, що стосується харчування дітей, да, в закладах освіти. І, в принципі, порядок вже дуже простий, і кожен депутат може відкрити регламент і подивитись. Тобто там все
чорним по білому, як то кажуть, що ви, будь ласка, сформуйте проєкт рішення, належним чином його подайте, він має там певний там пройти там порядок, да, зібрати підписи, бути там заздалегідь опублікований на сайті. Потім насправді, якби мер, тобто голова міської ради, він формує порядок денний і він має право там пропонувати це депутатам. Але порядок денний голосується депутатами. Наприклад, пана Владислава проєкт рішення був поставлений на голосування, і в порядок денний включено не було його. Все дуже просто. І це не є якась примха мене, чи голови міської ради, чи ще когось. Це депутатський корпус. Вони подивились кожен на підставі власної свідомості, власної совісті, приймає рішення голосувати чи не голосувати йому за те чи інше питання. Чи взагалі варто це питання включати до порядку денного. Ось і все. А моя функція зі тут суто технічна. Тобто я жодним чином там не перекладаю, знаєте, там десь чорна папка в мене, що я. Це значить, в чорну папку, це в зелену. Так, да, це в зелену. Такого немає. Часто можна почути думку, що місцеві ради це не місце для політики. Але ви теж висловлювали таку думку, але на практиці виходить, що політика є. Особливо, коли стосується тих депутатів, які приходять до міської ради від таких великих партій, які, зокрема, є і у Верховній Раді. Ця політика проявляється в дрібницях з одного боку. Наприклад, прапорці, які стоять на столах перед депутатами, коли вони на пленарному засіданні. Політика проявляється і в таких великих речах, як голосування за певні питання, винесення певних питань на обговорення, особливо тих, які ми називаємо політичні. І фактично в міській раді сформувалась така і умовна коаліція, і умовна опозиція. Кажемо умовна, та тому що в міській раді ми не ділимо депутатів на коаліцію і опозицію. І наразі більшість таких принципових питань, в принципі, голосуються у міській раді. Які ваші прогнози? Наскільки протриває така робота ефективна? Як то кажуть, від виборів до виборів. Да? Тобто вже чим ближче до виборів, да, почнуться сварки. Да, да. У нас вже, в принципі, там, скажімо так, не так вже далеко парламентські вибори. Да? Я впевнений, що з багатьох з депутатів міської ради є певні амбіції бути депутатами Верховної Ради. І таким чином вони можуть використовувати цю трибуну. Да? Тобто це теж у них такий може бути майданчик для висловлювань, для піару певного, так само меседжів якихось своїм там людям, що планують їх обирати. Да? Таким чином, наразі політики небагато. Да? Тоді, там, дехто тільки намагається піаритись в сесійній залі. Але що б я хотів вам таке сказати? Питання можуть бути різні. Да? Ну, давайте бюджет, наприклад. От, якщо ми візьмемо як основний такий документ, голосування по бюджету. Ну, фактично там фракція опозиційного блоку «За життя», опозиційна платформа «За життя», вибачте, вони не голосували. Да? Від них голосувала, здається, там одна лише особа. Зінаїда Моторна, директор школи, педагог. І, в принципі, у неї до бюджету, тим паче, що бюджет був сформований фактично за попередньої каденції. Да, ми лише, якби так, узаконили. Взяли, що є? Да, були статистами, просто вже погодились на те, що нам запропонувала попередня каденція. Але було, наприклад, головне питання, чи всі враховані надбавки вчителям, чи враховані всі витрати там на педагогічні, наприклад, колективи і таке інше. Все, якщо людина була обрана від якимось чином, да, вона представляє галузь, вона представляє, наприклад, освіту, і в неї там все вже, зрозуміло щодо її безпосередньо специфікації її роботи, і вона відповідно голосує за цей бюджет. Да. Починається такі вже якби спекуляції, що це був тиск, що там хтось стиснув, або я, або там мер, або ще хтось там примушували, погрошували звільненням там і ще якимись речами. Ну, я вважаю, це тут вже починається політика, причому така дрібна і не робить честі тим, хто цим займається. Фактично, в Олександра Сінкевича зараз є
та більшість депутатів, з якою можна голосувати якісь рішення, та і тих депутатів від опозиційної платформи «За життя», а те, що вони можуть не голосувати, ігнорувати голосування, і таке було, або голосувати проти, вони навіть можуть і не впливати в якійсь певній мірі. Коли ще, ну, поки є ось ця така спільнота тих, справа в тому, що знову ж таки треба пам'ятати, що депутат місцевих рад — це, ну, фактично, це не є їх роботою. Угу. Це в них така громадянське навантаження, да, соціально-громадянське навантаження. І бувають якісь накладки. Тобто людина, ну, не може не бути там, немає можливості бути присутній на сесії. Тим паче зараз у нас така складна ситуація там по ковіду, да, тобто там я дивлюсь, що там часто-густо там через хворобу 1-2 депутати відсутні на пленарних засіданнях. Знову ж таки, основне місце роботи в кожного депутата вимагає там або там відрядження, або ще чогось. Тому дуже важко буває зібрати, ну, для прийняття рішення нам потрібно там 28 голосів. Да? Сьогодні це, виходить, у нас 27 депутатів і мер, наприклад, голова міської ради. От, ну, буває складно зібрати 27 депутатів. Буває, ну, якби конструктив. Всі розуміють, для чого вони туди йшли, і точно не для того, щоб прогулювати пленарні засідання і там займатися незрозуміло чим. Якщо ви вже на виборах заявили про свою відповідальність, то вже будьте ласкаві, тоді вже йдуть, ну, якби дотримуйтесь своєї обіцянки і вже тоді несіть цей хрест, чи як його назвати. Ну, ви згадали та про тиск там чи ще, що може бути в міській раді. І фактично в цьому плані ви хороший член команди фракції «Пропозиція». Да, нещодавно були оприлюднені декларації, які ви подаєте, і ви досить заможна людина. Угу. І виходить, що з одного боку вас навряд чи можна підкупити, угу, та? Навряд чи можна вам щось запропонувати те, чого у вас немає. І з іншого боку, та, ви впевнено себе почуваєте, у вас є певний достаток за плечима, і ви можете спокійно займатися депутатською діяльністю. Але не всі депутати можуть цим похизуватися. Ну так, да. Ну так. Да. І ви обговорювали як ризики, та, того, що певних депутатів можна переманути, підкупити, щось їм запропонувати. Є у вас і внутрішньофракційна такий момент, як проконтролювати це? Ну, тоді давайте ми це питання на декілька маленьких підпитань. Щодо моєї там заможності і моєї декларації, я розумію, що виглядає взагалі дуже так воно вражаюче. Я сам, коли прочитав, мене трохи це збентежило, тому що, ну, там деякі процеси, вони не, ну, скажімо так, відображаються як доход, але насправді доходом не є. Да, це там певні, тому що одночасно з цим доходом виникають зворотні фінансові зобов'язання. Тож це гроші, які мені, ну, доведеться віддавати колись, да, тому підприємству, яке мені не надало це допомогу. Ну, це так, просто для тих, хто, і тим паче, що це були гроші, які фактично були просто з одного напрямку, були проінвестовані в інший напрямок. Да? Яким чином? Тобто я отримав тут дивіденди або фінансову допомогу, і ці самі гроші були вкладені там в інший там напрямок, в інший бізнес, в інше підприємство. Таким чином, це не означає, що я там десятки мільйонів гривень десь там тримаю в себе в кишенях чи десь там на банківських рахунках. Ну, я можу сказати, що я простежувалася цю ситуацію, коли почали публікувати декларації. І ось навіть я не зустріла серед коментарів, що часто буває на ваш бік, якихось таких негативних прям слів. Всі прекрасно там писали, що, ну, та людина займається бізнесом, і це нормально, що є такі кошти. Тому тут навіть, ну, я саме тому і погодився, в принципі, тому що, ну, мені треба було погодитись на те, щоб піти там на посаду секретаря. Оскільки вже бізнес системний і, скажімо так, не потребує постійної уваги і може працювати без участі моєї безпосередньо як керівника, то в мене є вільний час, в першу чергу. В другу чергу він приносить дохід, який теж мені дозволяє не думати про якісь, ну, як це назвати, да?
забаганки, не думати про які. Я перепрошую, тому що мені не зовсім легко українською мовою спілкуватися. Я завжди намагаюся підшукати правильні слова. Тому, щоб мене не зваблювали якісь там окремі речі, то добре, коли ти маєш там тверду матеріальну базу. Але будь-яка людина, вона є незалежною лише в рамках своїх залежностей. Да? Таким чином, не завжди може бути фінансовий або якийсь інший чинник. Ну, можуть бути різні чинники, які можуть змусити людину. Тому що ми бачимо, людину... що є депутати, які безробітні і потрапляють у міську раду. Одразу виникає питання, а за що ця людина живе? Якщо вона тут не отримує зарплату, де вона тоді отримує ці кошти? Тоді це цікаво, да? І зразу думаєш, окей, яким чином. Яка мета походу людини? Або якщо людина, наприклад, все ж таки має якийсь бізнес, тобто може бути два пояснення, або ви не йде сюди, щоб якось, якимось чином там отримувати якісь там додаткові вигоди для себе, або він має такий дохід, має бізнес, але не може його, наприклад, показати, бо він або ухиляється від сплати податків, або ще якісь, такі два пояснення. В будь-якому разі вони там, нас змушують замислитись щодо ролі цих людей, да, в місцевому самоврядуванні взагалі. Це щодо першого, другого ваше питання. Щодо третього питання. Щодо того, якось координувати дію депутатів, як проконтролювати, можливо, щоб вони не звабились У нас наразі вже ж зміни на законодавство, і сьогодні вже є так званий імперативний мандат. Тобто, фактично, партія має можливість через рік від початку роботи цієї каденції, вона має можливість відкликати депутата. Тобто, якщо депутат постійно порушує партійну дисципліну, якщо депутат, знову ж таки, порушує просто депутатську етику, да, або не якось невідповідно там поводиться, то партія має право відкликати цього депутата. І я впевнений, що це має такий вплив, да, для людини. Тобто людина розуміє, хоча були прецеденти, наприклад, інших міст, ми можемо подивитись там, де після там установчої сесії одразу там депутати перейшли в інший табір, скажімо так. Там лінію поведінки вибрали зовсім іншу, яка відрізняється від тієї партії, від якої вони вже обирались. І зрозуміло, що до них, скоріш за все, буде застосована ця норма. Але тільки через рік, так. Мабуть, якісь були в них інші стимули. Буде цікаво подивитись, на кого першого цей імперативний мандат можуть застосувати. Повернемось до нашої розмови. За час роботи новообраної міської ради було 5 пленарних засідань. І деякі з них по кілька разів переносили. Що затримує процес роботи депутатів? І чи обговорювали ви можливість роботи, якщо у разі епідемічна ситуація в місті погіршиться, да. Щоб не відмовлятися від пленарних засідань? Була запланована якраз продовження сесії, да, продовження пленарного засідання, чергової сесії, але через те, що ми вже зараз знаходимося в червоній зоні, і ми довгий час там консультувалися з юридичним відділом, і шукали шляхи, але все ж таки наразі заборонені в нас масові зібрання, і однозначно пленарне засідання є одним з таких зібрань, тож ми перенесли зараз на 22 квітня. Якщо продовжиться червона зона, знову якщо продовжиться переносити? Червона зона, ми будемо змушені знову перенести. Так. В обласній раді сьогодні пропонують дистанційно проводити. Так. Да. І ми, до речі, спілкувалися з Анною Замазеєвою, з головою обласної ради, і вони так поділились своїм досвідом, яким чином ми зараз теж вивчаємо, наскільки ми можемо в себе це запровадити. Але, знову ж таки, поки що мова йде лише про проведення комісій в онлайн-форматі. А проводити пленарні засідання в онлайн-форматі поки що, є певні питання, да, наскільки буде правомочним. І цікава річ полягає в тому, що нам сьогодні потрібно внести зміни, наприклад, в регламент і в положення про комісії, бо там немає ані слова про онлайн-формат.
А для цього нам знову ж таки потрібно зібратися. Зібратись на сесію. Да, на пленарне засідання, не сесію. Але я думаю, що зараз вже статистика досить, скажімо, позитивна по місту Миколаєву. Це перший момент. Другий момент, наприклад, якщо ми подивимось європейський приклад, да, їхній досвід, то сьогодні вже там певні масові заходи дозволяються за умови надання довідок про наявність імунітету, якщо там людина вже перехворіла і має стійкий імунітет, або зроблено щеплення. І, ПЛР-тест. Да, сьогодні ми запропонували всім депутатам, наприклад, я вже зробив щеплення, тому що перша хвиля щеплень, вона взагалі там, скажімо так, не мала такого розвитку, тому що не було бажаючих. І ви пам'ятаєте, там і президент, і весь істеблішмент там країни, всі показово перед телекамерами. Да. Потім так само міський голова, потім заступники. Міський голова, заступники, там через тиждень я. Тобто, ну зараз я так дивлюсь, що вже такий темп набирає поступово. Зараз вже скоріше питання в поставках цієї вакцини в Миколаїв і в область, аніж, ну, тобто, бажаючих зробити щеплення вже все більше. Тож, я думаю, що з часом, мабуть, ми все ж таки певні такі от... Це має бути на рівні першого... На рівні держави має бути проголосовано, має бути, якби, введена така от можливість все ж таки проведення таких зібрань за певних умов, наприклад, наявності імунітету до коронавірусу. Хоча, знову ж таки, ми трохи не встигаємо, да, тому що там з'являються нові якісь штами, вірус мутує, і вже не зрозуміло, чи той імунітет, який ми надбали при цьому щепленні, чи він вже буде. Ну, це вже інше питання. Це вже питання до лікарів, і їм з цим розбиратися. Але механізм, я впевнений, що найближчим часом буде якийсь запроваджений. Онлайн щеплення, довідки. Ще хотів сказати, що... На наступному засіданні не може бути піднято питання про те, щоб внести зміни до регламенту? Чи от вже в наступному... Ні-ні, ми плануємо внести. Зараз у нас апарат Ради готує якраз ці зміни до регламенту з тим, щоб ми мали можливість проведення... Комісії онлайн. Лише. Чи і пленарних засідань? І пленарних засідань, і... Ну, тут... Давайте тоді я закінчу про щеплення. Два слова. Скажу, що... З депутатського корпусу на сьогодні 10 осіб надали інформацію про те, що вони зробили щеплення. Близько 25 осіб додатково надали інформацію про те, що вони мають антитіла, да, але без визначення, тому що там не у всіх є референтні значення, чи можна це вважати стійким імунітетом. Але менше з тим, ну, якби у нас є така можливість, да, використати, скажімо так. Ну, 25 і 10, 35, давай. 35, да, тобто нам ще лишилось там 19, і, в принципі, ну, голова, ми знаємо, робив щеплення, апарат теж може зробити щеплення, технічні працівники теж можуть зробити щеплення, там, таким чином, без залучення гостей, без запрошення там сторонніх там осіб, ми все ж таки можемо зібратись, тому що тоді ще коротко одна річ. Якщо журналісти На попередній земельній сесії було проголосовано близько 600 земельних питань, мені здається. Це ті питання, які там роками. З попередньої каденції, там деякі питання по 4 роки там знаходились. І зараз у нас знову ж такий пул вже підготовлений, там близько 400 питань буде. Більшість з них теж давнішні, да? Тому що потрібен час був новому депутатському корпусу, новій земельній комісії ознайомитись. Тому що вже тут голосувати за кота в мішку ніхто не хоче, тож був потрібен певний час, щоб вивчити питання. І виїжджали на місце саме про так, ті об'єкти, так, які йдеться. Так, так, так. І сьогодні, знову ж таки, велика кількість питань чекає, поки вони будуть проголосовані. І потрібно шукати нам механізм якийсь. Щодо онлайн-формату, окрім суто, ну, скажімо, регламенту, да, і там
процесів таких, що організаційних, є ще питання технічне, і є ще питання юридичне, насправді, да, наскільки ми можемо там, наприклад, вважати рішення прийнятим. Рішення прийнятим, да. Знову ж таки, можливо, неможливо, а це зараз розробляється на рівні держави, електронний підпис. Ну, сьогодні кожен з депутатів давав декларацію. Да, в нас ніхто з наших депутатів не прострочив строки подання декларації. Тож всі вони підписували її в електронному вигляді, тож ми розуміємо, що в кожного депутата є електронний підпис, яким він може так само онлайн голосувати. Але онлайн, це що? Це може бути Zoom? Zoom. Ну, нам пропонували такий певний аналог системи Віче онлайн, але ну, там кошторис був близько мільйона гривень. В сьогоднішньому стані нашого бюджету це не такий, скажімо, ну, ми не можемо собі дозволити таких витрат сьогодні. Тому будемо шукати більш прості засоби, той самий Zoom або ще щось. Якщо, наприклад, все ж засідання будуть відбуватися в сесійній залі, депутати мають або довідку про щеплення, або довідку про те, що мають антитіла чи ПЛР-тест, якщо журналісти захочуть прийти і покажуть, наприклад, ПЛР-тест або довідку про щеплення, про антитіла, пустять їх до сесійної зали? Ну, дивіться, от ми планували сьогоднішнє засідання, яке не відбулось, на жаль. Ми зробили розсадку. Ну, ми коли була призначена дата цього пленарного засідання, ми знаходились ще в помаранчевій зоні. Ми зробили розсадку через один, ну, в шахматному порядку, з тим, щоб була відстань 1.5 метри між депутатами. І таким чином у нас майже не залишилось вільних місць в сесійній залі. І це перша річ. І друга річ – це не питання там, моє чи голови, чи навіть там ще когось. Це питання ті, що, наприклад, приймаються обласною комісією ТБНС і державною комісією ТБНС. Тобто, якщо в них там це прописано, отже, це дозволено. Якщо цього немає, то ми не можемо, ну, якщо там, якщо написано без гостей, без там сторонніх осіб, то ми проводимо без. Якщо в них там буде прописано, що можна, то ми залюбки будемо завжди раді бачити журналістів. Наразі була ідея така, що ми, здається, саме телеканалу «Март», да, надали можливість встановити камери, вести прямі трансляції, а інші б вже засоби медійні могли б вже використовувати саме цю пряму трансляцію, а в разі виникнення певних питань їх завжди можна задати сьогодні онлайн за допомогою електронного зв'язку, таким чином. Коментар так само отримати. Ще би у вас запитала про роботу групи з оптимізації структури органів виконавчої влади. Ви входите до цієї робочої групи. 12 березня відбулось перше засідання. Якщо не помиляюсь, воно було одне. Здається, більше. Планувалось, знову ж таки, на середу 7-го числа планувалось засідання, але через епідеміологічну ситуацію воно теж не відбулося. І ми навіть не запрошували членів цієї групи. Фактично, завдання групи – це ознайомитися з структурою органів виконавчої влади, подивитись, хто чиї функції дублює, і запропонувати, як скоротити цей управлінський, можливо, апарат. Та нагадаю, що у бюджеті 2021 року передбачено 440 мільйонів на утримання управлінського апарату виконавчих органів. Чи є вже якесь бачення, що можна скоротити? Наприклад, один з депутатів пропонував ліквідувати комунальне підприємство «Капітальне будівництво міста Миколаєво». Можливо, око впало в інших членів групи на якісь інші підприємства чи структури. Як скоротити ось цей управлінський апарат, щоб і зекономити кошти, і оптимізувати роботу? Тому що мені здається, що йдеться не лише про кошти, але все ж таки про оптимізацію роботи, та, щоб кожен виконував свою якусь функцію і не дублював її, щоб потім можна було знайти. Оптимізація – це не завжди скорочення. Вибачте, я перебив. Ну, я думаю, що зрозумів ваше питання. Оптимізація – це не завжди скорочення. Тобто, да, наша задача в тому, щоб цей апарат, механізм цей працював правильно, да, і з найменшими витратами
видавав максимальну ефективність, скажімо так. Це і взаємодія між різними. Є різні ідеї, і не тільки в членів цієї робочої групи, є багато людей, хто висловлюється. Чомусь всі знають, знаєте, у нас така, що вся країна знає, як грати в футбол, лише 11 людей не знають. Це наша національна риса. Да, так само і в тут всі знають, як керувати містом, і лише там 55 там, чи 60, ну, якщо з заступниками та начальниками департаментів, то там близько 100 людей. Цього не знають, але чомусь саме їм це було довірено. Ну, в першу чергу треба вивчити. Зараз ми очікуємо інформацію від чиновників, від цих установ, де, що, кому і як. Деякі речі є очевидні, я думаю, вони будуть втілені найближчим часом. Деякі, наприклад? Ну, ось, наприклад, давайте так. Служба у справах дітей, вони створені окремо в кожному районі. Да. В кожній адміністрації району. В кожній адміністрації району. Хоча, на мою думку, і знову ж таки, як я зрозумів, багатьох членів цієї групи, було б логічно, щоб це була структура вертикальна, яка підпорядковується в одній головній людині, скажімо так, в міській раді, да? А не підпорядковувались там на місцях. Ну, таким чином, це знову ж таки, мабуть, можливо, дозволить і скоротити, де це можливо, де там більше осіб. З другого боку, це дозволить, ну, якби більш ефективно взаємодіяти. Тому що, ну, діти – це все ж таки, ну, таке серйозне питання, складне. Наприклад, є дублювання функцій там, в кожному більш-менш там управлінні є свої бухгалтери. Да? Ну, це знову ж таки про те, що ми там, у нас, ви пам'ятаєте, там місяць назад були такі ж дуже палкі дебати щодо централізованої бухгалтерії, да? Що деякі школи, деякі освітні заклади, вони от, хоч в них було таке прагнення залишити в себе бухгалтерів. Да? Хоча це теж витрати міста. Виходить так, що там дві третини шкіл вони витрачають менше на оплату праці цих людей і користуються услугами централізованої бухгалтерії. Одна третина не хоче цього робити, бо вони вважають, що вони там це краще зроблять або ще чомусь. Але знову ж таки, податки платимо ми всі, а витрачають вони. Ну, так виходить, розумієте? Тому от такі приклади, вони нам показують, що можна зробити. Але є певні і неочевидні речі. От, наприклад, ну, наприклад, у нас сьогодні немає роботи з ветеранами, наприклад, АТО. Да? Тобто у нас так з тим, що настільки у нас сьогодні епідемія, пандемія, вибачте, вже у нас всю нашу увагу прикула до себе, що ми дещо так забуваємо про те, що у нас, ну, є питання, все ж таки, учасників АТО, ООС. Ну, так, цим займаються або громадські організації, або радники міського. Да. Тож я вважаю, що потрібно в цьому напрямку там патріотичне виховання, має бути, ну, більше цьому приділено уваги, наприклад. Що стосується управління капітального будівництва, там не можна так все робити, да, тому що там, в принципі, ну, сьогодні дуже досить складне законодавство, і там працюють сертифіковані, наприклад, люди, да, які фактично, якщо ми його скоротимо, то ми втрачаємо там певні кваліфікації, і не факт, що, ну, там інша якась організація, вона зможе так само виконувати ці функції. Скільки часу є? Той самий технічний надзор та інше. Скільки часу є в робочій групі, щоб опрацювати ці питання і врешті запропонувати ось цю оптимізацію роботи органів виконавчої влади? Ну, зараз ми надали запити усі установи. Подивитись штатний розклад, подивитись фонд, це фонди заробітної плати, і, ну, і приблизно функціонал, ну, такий, да, в першому там наближенні, так, щоб розуміти, хто що робить і хто куди там біжить, там, і за чим, навіщо.
Після цього, я думаю, ну, у нас вже там вже деяких членів робочої групи вже є нова структура. Вони вже кажуть, давайте, ми можемо вже наступні збори проводити, голосувати, і вже ми можемо це на наступне пленарне засідання вже виносити, голосувати, і в нас все буде добре. Там, і ми там. Але ну, я б не став так швидко це все робити. Це має бути поступовий процес. Вона це не так, що буде одночасно, ми все змінимо. Тобто, я думаю, що ми будемо відпрацьовувати все блоками. По одному блоку, поступово, там, протягом року ми будемо це все робити. Наостанок я вас буквально коротко запитаю. Вчора під стінами міської ради підприємці вийшли на мітинг і вимагали скасувати деякі карантинні обмеження. Зокрема, вимагали, щоб їм дозволили працювати і продавати непродовольчі товари, щоб ринкам дозволили працювати в повній мірі. Також хотіли повернути звичайну роботу громадського транспорту. Як ви загалом ставитесь до таких вимог? І чи підтримуєте ви ідею Олександра Сінкевича? Сьогодні вона була озвучена про те, що можна ринкам допомогти і їм повернути потім той податок, який вони сплачують за оренду землі? Теоретично, ну, я розумію кожного, хто сьогодні не має можливості заробити там собі ну, там, на якісь елементарні потреби. Да, або виплатити своїм, тим паче, якщо в тебе є наймані працівники, ти не можеш сьогодні не здатний їм платити заробітну плату, сплачувати податки, цього ж ніхто ж не скасовує. Да. Але ця ініціатива, я вважаю, ну, вона така назустріч людям, назустріч тим підприємцям, які сьогодні потерпають від того, що вони не можуть здійснювати повноцінну свою підприємницьку діяльність. Це розумний крок, я вважаю, і, в принципі, це знову ж таки приклад багатьох країн, багатьох міст. Що стосується інших деяких вимог, що все ж таки от ми там, ну, це, я вже сьогодні казав, да, тобто у нас всі епідеміологи, вірусологи, всі розуміють. Тобто ці всі обмеження, вони не встановлені нами, да, вони встановлені сьогодні, тобто за певними показниками є рішення державної комісії з надзвичайних ситуацій. І все, тобто тут не... Ну, здається, там міський голова так і сказав. Ну, ви можете мене хоч розірвати тут, але від цього нічого не зміниться. Ми не впливаємо на цю ситуацію. Так, ми, як депутати, звертаємось, так. Але знову ж таки, ми не є спеціалістами, ми не є фахівцями, ми не є лікарями, вірусологами. Якщо певні заходи, вони кимось розроблені, вони кимось затверджені. І, мабуть, в цієї людини є відповідний фах, кваліфікація, і вона ну, розуміє, чому і як це треба робити. Депутати в інших ради. Містах можу навести приклад, що взагалі комунальний транспорт взагалі зупинено. Ні ранкової, ні вечірньої, ні робочої перевозки, немає нічого. Люди просто, як би сказати, самі собі, да, предоставлені самі собі. Люди просто змушені шукати шляхи самостійно, без якоїсь допомоги і підтримки, навіть в таких простих питаннях. Тут все ж таки нам вдалося ну, певний компроміс якби, надати. Депутати міської ради підтримують ідею Олександра Сінкевича? Як ви оцінюєте? Ну, ще наразі не було. Остаточне рішення має бути на сесії. Не було. Ну, по-перше, знову ж таки, я думаю, що у нас якраз завтра має відбутись комісія. Бюджетна комісія, тому що це в першу чергу бюджетне питання, да? Тобто це ж зменшення надходжень до бюджету. І там ми вже почуємо там, в якомусь першому наближенні думку депутатів. Після того, мабуть, вже воно буде якось обговорюватись на інших комісіях. Тому що саме комісія – це такий інструмент, який дозволяє вивчити, як ви кажете, дізнатись думку депутатів. Я вам дякую за цю розмову. Я вам теж дуже дякую. Можливо, не все встиг вам розказати, тому я сподіваюся, ви мені запросите ще. Ми вас ще. Обов'язково запрошуємо, тому що ми вже перебрали з часом. Да. Ось, але ми чекаємо вас завжди, щоб ви розповіли місту, що відбувається у міській раді. Дякую. Було приємно поспілкуватися. Сподіваюсь, корисно почути. Нагадаю нашим глядачам, що ми розмовляли із секретарем Миколаївської міської ради Дмитром Фальком.